страви для переселенців. У Дніпрі працюють їдальні, де вимушені гості міста можуть безкоштовно підживитися. Як отримати гарячі обіди і чим пригощають дніпровські кухарі – далі у сюжеті. Смачно, ситно, апетитно. Дніпро намагається готувати вимушених гостей так, щоб ті почували себе як вдома. Щоб отримати безплатне харчування, переселенцям потрібно звернутися до управління соціального захисту населення і заповнити відповідні документи. Процедура проста. Приходите, даєте паспорт, показуєте довідку, предоставляєте талончик, відмічаємо, йдете кушати. Такою можливістю вже скористалися понад 1500 переселенців, що зупинилися у Дніпрі. У місті Дніпрі продовжує працювати комплексна програма підтримки внутрішньопереміщених осіб, якою передбачено безкоштовне щоденне харчування для внутрішньопереміщених осіб, які перемістилися після 24 лютого 2022 року. Щодня харчуванням забезпечується приблизно 1700 внутрішньопереміщених осіб. Є можливість забезпечити харчуванням до 2500. Кожного дня кількість бажаючих збільшується. Щоденне харчування особливо актуальне для тих, хто втік від війни до Дніпра наосліп. Ольга – мати двох хлопчиків – Матвія та Єгора – приїхали з окупованої частини Запорізької області у листопаді. Ольга хоче додому, але боїться, що повертатися буде нікуди. В столовій ми питаємося около місяця вже, а в Дніпрі ми з кінця ноября минулого року. 23 ноября ми сюди приїхали, а в общежитті ми тут живемо з 4, по-моєму, января, якщо не помиляюсь. В принципі, все хорошо, нормально. Порції з їдальні можна забрати з собою. Ми не тільки порційно роздаємо, можна взяти судочки і прийти взяти з собою, поїсти додому. Їдальня для переселенців працює і на виніс. Порції комплектовують, стікерують і відправляють до терцентрів. За одну годину їдальня складає 1500 порцій. Меню у нас є салат, обов'язково різноманітний, на кожен день свій салат. У нас гарніри, це або макарони, або каші, або картопля і м'ясні страви. М'ясні страви – це або курка, або котлети. І печиво теж, кожного дня різноманітне печиво. Зараз у Дніпрі працюють дві їдальні для переселенців. Одна розташована на правому березі, на вулиці Володимира Мусаковського, 13А. Час роботи з 11:00 до 16:00. Друга – на лівому, на вулиці Богдана Хмельницького, 3А. Вона працює з 12:00 до 17:00. Ніколь Савченко, Даниїл Ніколаєнко, Open News, телеканал «Відкритий».